Розробники зі Львівщини сконструювали для українських збройних сил тактичні багі «Мамай». Машина може взяти на борт до 5 людей, є місця кріплення для кулемета та розташування під джевелін. Окрім того, багі може мати тент і відкидне скло. Головне призначення цього тактичного звіра – це розвідка, доставка боєкомплекту, вогнева підтримка і евакуація поранених. За бажанням військових, комплектацію автівки можна змінювати. Розробники кажуть, «Мамай» незамінний на фронті, адже з легкістю проїжджає там, де звичні позашляховики не можуть. За кермом цього багі його автор Тарас Крайник. Чоловік займається розробленням та виготовленням автомобільної техніки 15 років. Каже, такі автівки зараз дуже незамінні на фронті, адже легкі, маневрені та всюдихідні. На машині ми зробили підвізку максимально м'якою, щоб бездоріжжю вона повтала всі ями і не було відчутно, вона не віддавала на пасажира, на водія. Від ідеї до виготовлення автомобіля пройшло лише 2 місяці. Це перша розробка такого типу, яка вже зовсім скоро допоможе нашим військовим швидше вибивати ворогів з нашої території. Ця машина вже продана, ця машина вже має свого власника. Вона поїде на схід, ну це вже потрібно власника питатися, тому що він наразі поранений, він у Львові. Але він збирається на схід. Ми, власне, під нього готували вже, під його замовлення ми змінювали посадку під 3 бійців ззаду, от багажник зверху, запаску. Тобто він, от то, що він захотів, ми йому зробили. «Мамай» може взяти на борт до 5 бійців. Бездоріжжя долатиме зі швидкістю 60-80 кілометрів за годину. Хід підвісок у багі – 32 сантиметри, а кліренс – 40 сантиметрів. Для ефективних нічних розвідувальних завдань на автівці встановили інфрачервоний ліхтар. За бажанням військових комплектацію можна змінювати. Пасажир буде мати можливість стріляти через переднє вікно. Передній віконце зараз в процесі. Він відкидає свою частинку, він може користуватися автоматом. Ззаду в нас тут зараз сидячих 3 місця, але базове виконання у нас є місце для стрільця з кулемета. Вартість багі – 200-300 тисяч гривень. Та якщо запустити серійне виробництво, ціна буде нижчою, кажуть розробники. За місяць можна виготовити до 30 автівок. Стараємося, як то кажуть, зробити добре для наших військових, щоб перемога більше була, скорше була за нами. Знову машина надійна. Я бачу її на випробуваннях, як вона проходимість, яку має, прекрасно є. Аби розширити виробництво, необхідні фінанси. Поки розробник залучає власні гроші, днями планує оголосити аукціон і розпродати колекційні спортивні машини. Усе зароблене спрямує на виготовлення «Мамаїв». І всі ці кошти підуть на виробництво багі, підготовки плюс виробництво, так? І оці багі передати на Збройні Сили. Той, хто купить, чи той, хто переможе в аукціоні, той, хто в автомобілі, можна навіть вказати підрозділ, чи рід військ, чи куди передати, яку бригаду назве, і туди ми передамо багів. Також до співпраці запрошує волонтерів, благодійні організації та всіх небайдужих, аби спільно наблизити нашу перемогу над ворогом. Мирослава Прокопюк, Володимир Люк, Факти, ІСТВ, Єдині новини.